Мої вітання слухачам ЮА «Українське радіо Кропивницький» і глядачам ЮА «Кропивницький». Розпочинаємо програму «Радіо Майдан». У студії працює Наталя Сметанко. До Кропивницького місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги звернулася кропивничанка Світлана, яка потерпала від домашнього насилля. У ході роботи з нею отримано обмежувальний припис стосовно кривдника. На сьогодні відкрите кримінальне впровадження, триває досудове розслідування. Представниця потерпілої подала скаргу на бездіяльність слідчого, яку задовольнив Кіровський районний у місті Кропивницькому суд 6 листопада нинішнього року. Отже, як не стати жертвою домашнього насилля, куди звертатися, якщо відбувається порушення ваших прав, говоримо сьогодні у програмі з гостями студії. Іриною Раду, кандидаткою психологічних наук, доценткою кафедри практичної психології Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Виниченка, практикуючою психологинею. Добрий вечір. Добрий вечір. І Анастасією Шепеленко, адвокаткою. Добрий вечір, Анастасія. Вечір. Вітаю вас у нашій студії. І на початку пропоную послухати історію Світлани, потерпілої від домашнього насилля. Зараз ми з нею з'єднуємося телефоном. І ми вас, Світлано, вітаємо. Добрий вечір. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, Світлано, як давно ви відчули на собі такі агресивні дії з боку вашого чоловіка? Ну, в принципі, це починалось, в принципі, почти з початку самого, от після свадьби. А скільки років ви вже знайомі, одружені? Ми вже розведені офіційно, тобто вже офіційний розвод пройшов. Ну, ми жили в місті, ну, літ 10. Років. І з самого початку как-то вот я почувствовала на себе вот эти агрессивные, но они были такие незначительные, мелкие, там где-то прижал, где-то придавил. Ну, понимаете меня, что я имею в виду. Ну, как-то это все вот начало переходить просто более в агрессивные, уже стали страдать дети от этого. Ну, в итоге я решила уйти и, ну, поняла, что все, это переходит, просто начинает переходить очень огромные границы. То есть и агрессия его уже переходила, ну, мое лицо страдало, мой нос страдал, то есть мои руки ну, страдали. Ну, то есть вы физично страждали от этой агрессии? Да, да, ну, он, да, он морально давил и плюс еще физически вот уже потом начал такие вот агрессивные действия ко мне проявлять. А вы... Ви говорите, що це почалося з початку вашого подружнього життя. А коли ви у себе усвідомили, от що щось не так відбувається, ну як можна, якщо можна так сказати, жертвою цього домашнього насилля? Ну, наверное, я не знаю. Я стала давно это ощущать. Но, понимаете, все воспринималось, думала, ну ладно, перемелется. Вот надежда вот эта вот, она мешала мне сделать вот этот шаг, да. Потому что страх, еще страх очень много влияло. Осведомила, ну, наверное, тогда, когда ну, уже стали проявляться, ну, конкретно синяки, мне приходилось что-то говорить людям, от чего этот синяк, ну, люди спрашивали, от чего синяк, почему синяк, и вот тогда вот что-то начало пробиваться, но я не могу вам сказать, что это было вот так прям явно, конкретно, что я вот прям сразу ну, поняла. Ну, це поступово все відбувалося. Так. А? Поступово все відбувалося. Это долго, это много лет было. Это практически всю нашу жизнь было. А ви намагалися самостійно якимось чином налагодити ситуацію? Да, я пыталась, я обращалась в полицию. На тот момент еще милиция была. Но милиция мне ничем не помогала, в том плане, что это сильно быстро... Ну, я не знаю, они ничего не делали. Я не знала, как с этим бороться, понимаете? То есть я приходила, они все записали, все сделали и забыли. А я что? А я как бы не знала даже, что делать дальше. А до психолога чи юриста ви зверталися за допомогою?
Нет, я не, я сейчас, вот только уже, я просто как переселенец сейчас, сложилось так, что еще и война нас вот, как бы, привела сюда. И сейчас у меня, да, я потом уже поняла, что я не могу сама с этим бороться, мне надо куда-то обратиться. И я обратилась в центр психологической помощи, психологической, там, юридической. И они дальше показали мне, что можно обратиться к адвокату, можно обратиться, ну, что-то можно с этим сделать. Потому что это уже начало переходить просто огромнейшие границы. Вот, ну, а раньше, вот, с тех времен, я практически, я не знала, как с этим бороться. Угу. На сьогодні ви почуваєте себе захищеною? Ну, як вам сказати, поліція все одно ще умалчує діло, яке зараз вот уже є уже в кримінальному, ну, как, ділі. Оно, ну, я не знаю, ничего не происходит. Я, ну, вот у меня сейчас складывается такое впечатление, что все хотят опять забыть и опять замять. Допомога адвоката якимось чином сприяла тому, щоб ви відчули себе більш впевнено в такій ситуації, якщо можна так висловитися? Звісно, це колосальна для мене допомога, тому що, ну, я не знаю, куди писати, що робити, які моменти, вона мені дуже допомагає. Це просто для мене неймовірна допомога. Просто це для мене одної, я з дітьми одна, все, що я можу зробити. А нам помогает, ну, по крайней мере, куда-то что-то написать, куда-то пойти, куда-то обратиться, что сделать, как позвонить следователю, ну, что сказать. То есть, потому что я теряюсь в такие моменты. Ну, многие, мне кажется, даже так потерялись бы. Ну, ми сподіваємося і хочемо вам побажати, щоб ця ситуація розв'язалася на вашу користь і щоб ваше подальше життя склалося таким чином, щоб подібної ситуації більше не повторилося. І ми дякуємо за те, що ви дуже смілива жінка і погодилися взяти участь у нашому ефірі. Дякуємо вам, гарного вам вечора. Дякую і вам теж. Дякую. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що це була кропивничанка Світлана, яка потерпала від домашнього насилля. На сьогодні отримано обмежувальний припис щодо стосовно кривдника її чоловіка і відкрите кримінальне впровадження, триває досудове розслідування. А ми рухаємося далі. І моє запитання вже гостям студії. До Анастасія, до вас. Наскільки складно отримати обмежувальний припис і діяти от в інтересах потерпілої в умовах в реальній, в наших реаліях? Дякую за запитання. Ну, насамперед, не так уж і складно. Однак виникають певні труднощі. Як правило, жертви домашнього насилля, вони, ну, не збирають, звичайно, документи, звернення до поліції. І ми починаємо з того, що починаємо збирати всю цю документацію, яка вже там, скільки разів особа зверталася до правоохоронних органів. Починаємо витребовувати певну медичну документацію. Шукаємо в реєстрі судових рішень, чи притягався кривдник до адміністративної відповідальності. Звертаємося до психологів для того, щоб отримати висновок психологічний, що дійсно особа страждає від домашнього насилля. Тому що обмежувальний припис також потрібно чимось обґрунтовувати. Бувають ситуації, ускладнюються тим, що кривдник та жертва проживають під одним дахом. І тут вже стоїть питання, як цього кривдника прибрати з приміщення, особливо, якщо це приміщення спільною власністю. Тобто, ну, досить ґрунтовна робота проводиться для видачі даного обмежувального припису. В випадку зі Світланою вона проживала окремо, ми досить швидко зібрали усі документи та досить швидко суд видав даний обмежувальний припис, тому що ситуація зі Світланою була кричущою. Те, що, ну, відбулося, і те, що з нею зробив кривдник, ну, це просто жахливо. Жахливо для кожної жінки, жахливо для кожної людини. Ну, я
пишаюся цією людиною, яка має сміливість так за себе боротися, як бореться вона. Це мама трьох діток, яка всіма силами намагається себе захистити. Зараз ми стикнулися з такою ситуацією, коли дійсно в нас є бездіяльність з боку поліції. Порушено кримінальне провадження, однак підозру до сих пір особі не повідомлення. Ми зверталися з відповідними клопотаннями про допит дітей, які були безпосередньо свідком злочину. Однак на сьогоднішній день ми змушені будь-які наші клопотання йти до суду та оскаржувати бездіяльність слідчих. Ну, ось якось так. Я вважаю, що це нечесно, несправедливо і неправильно по відношенню до такої жінки. Тому що кожний крок – це для неї біль, це страх. Вона кожного разу, звертаючись до поліції, до адвоката, до психолога, вона переборює себе. Тому кожного, ну це наш громадянський обов'язок – просто допомагати таким людям. Я розумію, що слідчі поліції досить зайняті. Я розумію, що для них це, може, не пріоритетна справа. Але є жінка, звичайна жінка, переселенка, мама трьох діток. І ми просто усі зобов'язані їй допомогти. Ну, так неможливо. Ми, ну, нормальне громадянське суспільство. Я вам дякую. Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що в ефірі триває програма «Радіо Майдан». І говоримо про домашнє насилля – як не стати жертвою домашнього насилля, куди звертатися, якщо відбувається порушення прав. Говоримо про це з гостями нашої студії. Іриною Раду, кандидаткою психологічних наук, доценткою кафедри практичної психології Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Виниченка, практикуючою психологинею, і Анастасією Шепеленко, адвокаткою. Ірино, до вас наступне запитання. Хто частіше стає жертвами насилля? Жінки чи чоловіки? Угу. Діти? Дякую за запитання. Насправді є, скажімо так, це досить індивідуально, але є ознаки загальні жертв насилля. Це люди досить тривожні, навіювані, з низькою самооцінкою. Якщо ми до статевої приналежності можемо сказати, то статистика показує, що це більше підпадають під насилля жінки. Але не можна говорити, що чоловіки не підпадають під насилля чи діти. Тобто всі здатні підпадати під домашнє насилля. В нашому суспільстві найбільш обговорювана тема – це жінки і діти, які підпадають під насильство. Але в практиці, я вам скажу, у своїй власній, в мене був такий випадок, коли жертвою насилля був чоловік, який звернувся, він страждав від психологічного тиску і насилля, і навіть фізичних побоїв від своєї власної дружини. Тому такі випадки є. Як розпізнати домашнє насилля? Я так думаю, що це запитання до вас обох. Можете доповнювати одна одну. Тобто з точки зору юридичної, з точки зору психологічної. Ну, якщо з психологічної точки зору, ми можемо сказати, що вже предвісники насилля ми можемо розпізнати на ранніх стадіях. І людина також це може для себе фіксувати. Коли вже конфліктні ситуації у кривдника, вони аргументів вже не вистачає, і людина починає застосовувати фізичні чинники впливу для того, щоб продемонструвати домінування своє, тому що кривднику насправді що хочеться? Заселити страх у жертви, да? І щоб жертва підкорювалася і відчувала владу над нею з боку кривдника. Тому ось саме починаючи з таких, навіть Світлана нам вказала, що це починалося з штовханини незначної, чи з якихось докорів і так далі. Тобто це були вже прояви певні, да, які можна були сигналом для того, щоб придивитися і фіксувати, можливо, ось ці такі прояви агресивної поведінки, жорстокої. Звичайно, протікання ось такого насилля, воно має також фази певні психологічні. Це коли відбувається безпосередня конфліктна ситуація з певними проявами насилля. Потім, коли залагоджується ця ситуація, да, примирення відбувається фаза. І наступає медовий місяць, як то кажуть, скажімо, коли стосунки начебто гарні, стабілізуються. Але знову ж вони повторюються з циклічністю. І жорстокість вже набуває все сильнішої, і агресія все набуває більш високого рівня прояву. Ось таким чином.
Ну, можу додати, що коли вже особа приходить за юридичною саме допомогою, це її усвідомлений вибір. Тобто, як правило, ця особа вже розуміє, що їй потрібна допомога, і вона хоче вийти ось цього кола насильства, про яке зараз казала наша колега. В даному випадку, коли спілкуєшся з такою особою, чітко усвідомлюєш, що дійсно ця особа є жертвою домашнього насилля. Тобто, ну, особа вже приходить і каже, що в неї в житті відбулося певний цикл подій, і вона хоче вийти з цього циклу, тому що немає змоги вже більше терпіти. Тобто, мабуть, вже той страх, який її опановував багато років, вже дійшов до такої межі, що особа полишає цей страх, іде навпролом і намагається себе захистити для того, щоб вижити. Ось так. А де ця межа? Як її розпізнати? Тобто, де якісь риси характеру домінантного переростають в насилля, скажімо, прояви? Чи є ця межа? Як її розпізнати? Чи це для кожної людини вона особиста? Ну, давайте я почну. Дійсно, це суто дуже індивідуально. По-перше, ми вже сказали про ті важливі складові, які є в характері людини, її досвід і так далі. Ви ж розумієте, психологія жертви, вона теж специфічна. І навіть нам пані Світлана сказала, що їй приходилося говорити знайомим, звідки ці сенси, вигадувати якісь історії. І не завжди жертви насилля, вони готові вийти ось з цього середовища, в якому вони опинилися. Розумієте? По-перше, треба кудись піти. Да? А куди ти можеш піти, якщо в тебе троє дітей, і ви живете в одному приміщенні? Тобто для того, щоб реалізувати і якісь кроки рішучі, треба підготуватися, повинен бути план. І план, ми, звичайно, жертва не повинна повідомляти своєму кривднику цей план. Вона повинна заздалегідь подумати, до кого вона може звернутися за правовою допомогою, да? В яке безпечне місце вона може переїхати з дітьми, де її приютять. І лише потім поставити перед фактом свого кривдника, що стосунки їхні розірвані, і вона не збирається далі терпіти і так далі. По-друге, жертва насилля завжди повинна знати, що вона може звернутися до правоохоронних органів, зателефонувавши на номер 102, що вона повинна завжди фіксувати свої прояви на телефон, диктофон, записуватись. Тобто в неї повинні бути факти, які б дозволяли фахівцям свідчити про те, що дійсно насилля відбувається, щоб вона ці докази могла навести і підтвердити. Тому ми можемо говорити, що заявити про те, що є жертва, не всі можуть із-за індивідуальних особливостей, із-за матеріальних якихось взаємовигод і від страху той, який панує, що який заселив кривдник, що це може ще більше нашкодити їй і її близьким. З точки зору законодавства, де починається порушення прав людини? Скажімо так. В даному випадку немає значення, чи залишився синець, чи є явні зовнішні ознаки тілесних ушкоджень. Тому що насильство, воно може бути в різних формах. Воно може бути і психологічне, і економічне, і фізичне, і сексуальне. Тобто, якщо особа там хапає іншу, там чоловік жінку хапає за руки і не залишається синців, це не означає, що вона не страждає від домашнього насилля. Або у якогось дідуся там онук забирає пенсію. Це не значить, що він не страждає від домашнього насилля. Це воно і є. Але питання в тому, як цій особі допомогти, як спрямувати цю особу, наприклад, до того ж центру безоплатної правової допомоги, щоб ця особа чітко усвідомлювала, що жертвам домашнього насилля така допомога надається безоплатно. Тому що багато хто про це загалом не знає. У нас, згідно закону, жертви домашнього насилля, вони безоплатно, їм надається безкоштовна правова допомога. Тобто потрібно лише звернутися до центру відповідного безоплатної правової допомоги та їм нададуть адвокат. Тобто є також певні телефони гарячої лінії, наприкінці ефіру, я думаю, що... Можете і зараз їх озвучити, і наприкінці ефіру.
цілодобовий телефон гарячої лінії 0800 213 103. Безкоштовні дзвінки з стаціонарних та мобільних телефонів можна зателефонувати, і цілодобово такій особі в центрі безоплатної правової допомоги нададуть допомогу безкоштовно. Ще раз повторіть телефон, будь ласка. 0800 213 103. Тобто особа повинна зателефонувати за даним номером, а вже її спрямують до відповідного центру в залежності, де вона проживає. Тобто все це реально, все це можливо. Головне, щоб люди про це говорили, не замовчували. Тому що ми розуміємо, що домашнє насилля – це латентне. Та? Лише, мабуть, 10% кажуть про те, що дійсно відбулося. Тому не потрібно соромитися, потрібно говорити. І тоді дійсно таким людям зможемо ми допомогти. Я б ще хотіла нагадати, що існує також гаряча національна лінія для людей, які постраждали від домашнього насилля. Є у нас організація громадська «Ластрада», яка дуже років багато вже займається, більше 20 років на території України, саме захистом жінок і протидією насиллю. Номер телефону 116-123 або цілодобовий безкоштовний номер телефону 0800-500-335. Тобто це національна гаряча лінія із попередження домашнього насилля. Дякую. Чи можна припинити стати жертвою? Як це зробити? Ну, звичайно, потрібно починати боротися за себе. Коли особа виходить з цього стану, да, можна сказати, зі стану набутої безпорадності, коли вже знайшла цей шлях, і хтось її до світла все ж таки провів, і особа змогла подзвонити по телефону, звернутися до адвоката, то особа стає на той шлях, коли вона може вийти з цього і перестати бути жертвою. І зрештою-решт почати боротися за себе і покарати кривдника. Це можливо. Це в руках особи. З точки зору психологічної, як себе налаштувати на те, щоб знайти в собі сили, підняти слухавку і зателефонувати. Ви знаєте, зараз в психології не прийнято називати жертвами тих, хто пострадав від насилля, а зараз говорять про них, що вони героїні, да, якщо ми маємо на жінок, що це бійці за свою свободу, за свої права. І про це не можна замовчувати, говорити. І я дуже рада, що, наприклад, в цьому році оголосу ця тема набуває все більшого соціального такого суспільного обговорення. Ми бачимо приклади жінок, які постраждали від насилля. Це і Анастасія Лугова, да, яка в поїзді з дитиною потрапила до жертв насилля. І за нею піднялося дуже багато жінок, які почали цю тему розкривати. І зараз на рівні навіть уряду президентом підписано наказ про створення кризових центрів для людей, які можуть звернутися, де буде надана і медична, і психологічна допомога жертвам насилля. Да? Тому треба побороти ось той страх і зрозуміти, що підтримка в нашій державі є, вона вже дієва, навіть є створена програма «Дія проти насилля домашнього». На неї також можна звернутися в телеграм-каналі, вона ефективно працює, є окрема сторінка по домашньому насиллю, де можна звернутися конфіденційно за допомогою. Як жінці захистити себе? Що потрібно робити, що не потрібно робити? Ну, як себе захистити? Да? Тут потрібно мати чіткий план, чіткий алгоритм дій, що робити. Тобто, потрібні, якщо все ж таки жінка хоче боротися за себе, вона повинна мати цей план. План зводиться до чого? Повинно бути безпечне місце, куди вона може піти з дітьми. Повинні зібрані бути копії, хоч або ж оригінали документів, або копії в залежності від ситуації. Потрібна бути певна сума грошей, хоч на перший час. Потрібно, щоб вона розуміла, куди вона може піти. Тому що, ну, на жаль, наша правоохоронна система таким чином побудована, що вона не досить поворотка. Поки правоохоронці зможуть відреагувати, жінка може дуже сильно постраждати. Тому на першому місці, ось в цьому плані дій, повинен бути безпека цієї жертви. Тобто безпека, план дій, куди вона може піти, куди звернутися. Тоді кожна ця така жінка, героїня, може діяти і може вирватися з цього насильства.
Ми говоримо вже за той випадок, коли люди багато років разом, і ось такі прояви насилля, вони розпочалися, вони тривають, потім перетнули межу, коли вже немає змоги терпіти. Якщо говорити про стосунки, які тільки-но зароджуються, як розпізнати, скажімо так, насильника, якщо можна так сказати, або людину агресивну, і як не підпасти під цей вплив? Тобто, наприклад, є в мене знайома, яка в стосунках не дуже довгий час перебуває, але говорить про те, що їй некомфортно в цих стосунках, тому що чоловік там ревнує її, там не пускає кудись, там не дозволяє десь іти, тобто постійно запитує, де вона була, чому вона затрималася і так далі. Це можна вважати вже кроком до насилля, і чи це вже є насилля, прояви? Мабуть, такі перші дзвіночки вже такі відбуваються. Але от щодо психологічного стану, от таких стосунків, це краще, це вже запитання до психолога, а не до юриста. Ми повинні зрозуміти, якщо вже некомфортно, є певне роздратування і незадоволення, і ми не отримуємо позитивних емоцій від стосунків, то варто поставити запитання, чи варто далі продовжувати, чи краще все ж таки мати позитивні стосунки, які будуть приносити задоволення, і які будуть налаштовані на гарне майбутнє. Тому це питання людина повинна перш за все для себе поставити. Якщо вона відчуває дискомфорт, то все-таки варто, мабуть, замислитися про припинення цих стосунків. Якщо дискомфорт виникає, наприклад, люди ще не встигли якимось чином розгледіти один одного, бо зрозуміло, що люди якимось чином на компроміси йдуть, в такому плані, якимось чином домовляються для того, щоб стосунки розвивалися. Але якщо ж, ще раз наголошую на тому, що якщо немає, з якої сторони ми бачимо, що вміння вирішувати конфлікти мирним шляхом, домовлятися, а все ж таки домінує позиція домінування, то ось така позиція, вона і породжує агресивні прояви, вона породжує авторитарне ставлення до людини. Тому варто вже на це звернути увагу, що на пустому місці не буває ось безпідставних таких потягів до такого контролю, контролю тотального і авторитарного контролю. Дякую. І у нас залишається 2 хвилинки. Анастасія, будь ласка, нагадайте, куди можна звернутися жінкам, які вже стали потерпілими. Ще раз хочу наголосити, що жінки, які стали жертвою домашнього насилля, вважають себе такими, терплять психологічне, фізичне, сексуальне насилля, економічне, чоловіки, бабусі, дідусі, які на себе це відчувають, мають право на безоплатну правову допомогу, мають право звернутися до центрів безоплатної правової допомоги. У нас регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться у місті Кропивницькому, вулиця Дворцова, 32/29, телефон 37-12-50. Кропивницький місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться за адресою міста Кропивницький, вулиця Паученка архітектора, 64/53. Телефон 32-08-24. І ще раз хочу нагадати телефон гарячої лінії, яка працює цілодобово та є безкоштовною. 0800-213-103. Звертайтеся, будь ласка. В нашій країні є люди, які готові вам допомогти. Дякую. Я вам дякую за участь у ефірі, за те, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії, аби прокоментувати і розібратися в темі домашнього насилля. А я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ви слухали на UA Українське радіо Кропивницький і дивилися на каналі UA Кропивницький програму «Радіо Майдан». Гостями студії були Ірина Раду, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри практичної психології Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Виниченка, практикуюча психологиня, і Анастасія Шепетова,
Чапеленко, адвокатка. Якщо ви відчуваєте, що проти вас чинять насилля, не мовчіть. Звертайтеся до психолога, юристів Кропивницького місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, аби захистити себе від домашньої тиранії. У студії працювала Наталя Сметанко. Гарного усім вечора.